У Львові дезінфікують переповнені смітники. Обробку майданчиків для відходів проводять за умови, що температура перевищує 5 градусів тепла, а сміття з контейнерів не вивозили протягом доби. Знезараження перевізники твердих побутових відходів проводять за власні кошти. Обробляють переповнені сміттєві майданчики у місті спеціальними хімікатами, які не дають можливості розповсюджуватися комахам, щурам та різноманітним інфекціям. Так дезінфікують майданчики, де більше доби не вивозять непотріб. За словами місцевих мешканців, до цих смітників комунальники не торкалися впродовж півтора місяця. Аби обробити контейнери спеціальними розчинами, спочатку вивезли весь непотріб, який містяни згуртували навколо. Всю процедуру дезінфекції перевізники здійснюють за власні кошти. Розповідають, собівартість такої обробки залежить від розміру території, на якій розташоване сміття. Обробка цих смітників обійшлася підприємству близько у 150 гривень. Обробка проводиться як від щурів, тобто дератизація проводиться, тоді проводиться дезінфекція, тобто від мікробів кишкової палочки інших, а пізніше обробляється від мух. Тобто, тому що носіями того всього є, переносчиками тої мухи. Наразі такі знезараження проводять раз на місяць. Проте, чим температура буде вищою, тим частіше дезінфікуватимуть сміттєві баки. Що якщо зовнішня температура повітря більше плюс 5 градусів і більше доби не вивозиться сміття, перевізник має проводити дезінфекцію цих принакопичених майданчиків. Місцеві мешканці у безпечність хімікатів, якими обробляють смітники, не вірять. Однак тішаться й тому, що більше не бачать тут купи сміття, адже поруч розташований дитячий садочок. Я дуже задоволена, що вивезли нарешті то сміття, бо тут такий був смрід, що ми з дитиною я вожу в цей садочок, неможливо просто було пройти. Ми якось обходили, Дуже дякую, що нарешті звернули увагу і вивезли. Тут був дуже сильний запах, тут діти гуляли, тут нереально було гуляти. У мене так дитина її мала, то тут нереально було гуляти. Ліпше би забирали і прибирали, не допускали до такого ж. Правда, зайчик? А то де ж то може бути таке? Зробили би ліпше по-господарськи, а не просто так. Нагадаємо, зважаючи на критичну ситуацію у Львові з вивезенням сміття та з метою забезпечення санітарного стану міста, місцеві комунальні підприємства уклали додаткові угоди з перевізниками твердих побутових відходів щодо знезараження майданчиків. Для покращення роботи дезінфекторів львів'ян просять повідомляти про щурів на сміттєвих майданчиках у районні відділи комунального підприємства профілактичної дезінфекції. Валерія Паненко, Олександр Данчак, Віталій Ільчишин. Правда тут.